Вітаю усіх. Сьогодні у мене на зв'язку знову Анатолій Кондратєв і Марія Воробець. І розпочнемо ми нашу програму з того, що я попросив би вас підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити інформацію, яка буде важлива, можливо, саме для вас. Сьогодні ми не будемо взяти запитання наших глядачів, тому що там є глядачі, які навіть говорять, що не треба мені відповідь на запитання. Тому ми розглянемо, що таке насправді релігія, яка її суть. Тим паче, що на Фейсбуці Лада Топчан написала: безліч віруючих по всьому світі, християн, юдеїв, мусульман, буддистів, але світ все одно потопає в крові і сльозах. Нас обманюють? Знак запитання. І Анатолій лічно писав, що буддизм є релігією, бо там немає жодного бога, все інші релігії, які ведуть людей до шизофренії. Тож маємо світ шизофреніків. Розпочну я з того, що взагалі то визначення релігії класичне, яке є, наприклад, в Вікіпедії написано, що релігія – це система якихось вірувань, в тому числі, скажімо, там не передбачається Бог взагалі, а система поведінки там колективна, на це кожен може подивитися. Ну, хотів би сказати, що я був в Паталі Далай-Лами і в інших палацах на Тібеті таких же. І, ну, скажімо, що не побачив там ніякої різниці порівняно з християнством. От якщо заходиш в ту ж саму нашу лавру, там, ну, той, хто відчуває, завжди відчуває оцих трупаків, які там кругом закопані, захоронені, в всіх храмах внесені. То ж саме і в Паталі, в буддійському центральному їхньому храмі. На самому верхньому поверсі знаходяться ступи з засушеними трупаками цих лам, які запомерли. Там написано, це такий-то лама, він тоді-то помер. Ну це вже, сам, скажімо так, в кінці екскурсії. Сама ж екскурсія теж відбувається проти годинникової стрілки, для того, щоб відкачувати цю енергію, щоб спрямовувати її вниз. І зрештою-решт ви заходите в поталу з одного боку, виходите з іншого, пройшовши там кілька цих речей і спустившись вниз, все проти годинникової стрілки. Ну і коли я йшов особисто, там оці ліхтарики такі буддистські висять кругом, то підходиш до того ліхтарика, а тебе аж підсмоктує, ця енергія аж підтягує. Так? Ну, я це відчував особисто. Так? І тому я не бачив різниці, чесно кажучи, між буддизмом і іншими релігіями. Це моя така особиста думка, хотів би, щоб ви поділилися своєю. Ну, якщо мій коментар зачепили, то я, мабуть, буду говорити перший. Справа в тому, що давайте все-таки з'ясуємо, що означає слово «релігія». Це слово латинського походження, а «ре» в латинській мові – це зворотний. Ну, ми знаємо «реверс», ми знаємо «реплей», тобто це повтор або походження, або зворотний рух. Зворотний рух. Так що «аліга» – це також латинський, це об'єднання. Тобто зворотний рух від об'єднання є роз'єднання. І тому, коли мені якийсь піп говорить, а мені говорили неодноразово, що релігія – це об'єднання, я кажу, а чому ж ваше слово означає роз'єднання? Як? А от так. Ре – зворотний рух, і ліга – роз'єднання, об'єднання. Тобто зворотний рух від об'єднання. Релігія, будь-яка релігія – роз'єднання. Тому цих релігій є у нас вагон і маленька тілешка, як ото кажуть в анекдоті. Тому придумані будь-які релігії для того, щоб роз'єднати людей. Наш національний звичай латинською мовою звучить, послухайте, як звучить, етика. Якщо ми етичні люди, якщо ми виконуємо якісь етичні норми, які не записані, але які вони записані в наших головах, то нам не потрібна ніяка релігія. Ми до життя, до людей ставимося до всіх однаково. Так, ми дружину любимо, ми дітей любимо, але всі люди – це є наші родичі, особливо нашого роду люди. Тому і я кажу, казав і буду казати, що наш національний звичай був родовим. Родовий звичай – це якраз те, що регулювало всі наші спілкування, контакти, життя-буття. Тому в українців, праукраїнців не було ніякої релігії. Ми жили за національним, за родовим або національним звичаєм. Релігія саме була перевнесена на, ви знаєте, звідки? З Палестини. І для чого вона була перевнесена? Ви пам'ятаєте, що релігія пройшла через Рим. Вона розвалила Рим, Древня Римська імперія впала саме через релігію, а от греки вже нам принесли
цю нашу релігію, нам релігію, котра і розвалює нас, розвалює, розділяє, нас ділить. Ми сьогодні, один кричить «я за Ісуса», третій кричить «я за Єгову», четвертий кричить «я за Сварога», п'ятий кричить «я за Дажбога». Ну це ненормально. Це ненормально. Ми розділені через це. І тому, якщо подивитись на те, що говорить американська ліга психологів і психотерапевтів, а вона найпотужніша в світі, повірте мені, я був в Америці, кожен третій американець ходить до психолога. У нас ходить кожен 20-й українець, а там кожен третій американець ходить до психолога, щоб стабілізувати свою голову. Так от, американська асоціація психологів, психотерапевтів говорить, що релігія, будь-яка релігія, веде до шизофренії. Так, і якщо ми подивимося на тих людей, котрі ортодоксально вірять, такі знають, подивіться на цих, особливо жіночок, чомусь жіночки, та й чоловіки також, в той же самій лаврі, як неодноразово був, там запитання не можна поставити, на тебе кидаються, там руки не так поставиш, на тебе кидаються. Вони ненормальні, це ненормальні люди, це ненормальні люди. Вони придумали собі якогось Бога, якогось, повірте мені, якогось Бога, і починають йому співати осану, кожний по-своєму, але саме так. І самі не знають, що воно, до чого, як, але головне, що їм ними керує, це страх. Страх. І страх їх убиває. Розумієте? Страх – це те почуття, яке в першу чергу вбиває нирки. І ці люди всі хворі. І ці люди постійно просять Бога про помилування. Якогось Бога. Міти. Про помилування. Що ви натворили, що вже просите про помилування? У мене одразу виникає запитання. Тому вірте мені, не вірте, але будь-яка релігія – це інструмент впливу на людей для того, щоб розділити і для того, щоб привести їх до шизофренії. Шизофрениками ж легко керувати, ви ж розумієте. І шизофреник виконає вам все, коли на нього ще з дубцем якимось, чи з палкою поліційною махнути над головою, він буде все робити, що треба. І справді у нас це велика проблема. Релігія – це наша велика проблема. Тому я й кажу, ми хворі на меншовартісну юдофілію. Чому юдофілію? Ну, тому що християнізм у нас – це юдейська релігія. Це неоюдейська релігія, котра панує у нас. Тому меншовартісна юдофілія – це наша хвороба. І тоді врешті-решт згадаємо Шевченка заповіт, котрий він написав в поемі «Суботів». Не смійтеся, чужі люди. Церква, домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна. Я в цих словах бачу таке. Поки ми не розвалимо церкви в своїх головах, поки ми не піднімемось. Дякую. Стосовно шизофренії, тут важко не погодитися, коли людина за свої вчинки якісь просить, щоб йому якийсь там хтось, не знаю, хто допоміг. Це взагалі, як це можливо? Це розділення особистості, а ми ще вчора і в наступних передачах, що наша сила завжди, людська сила кожної людини, це в цілісності і в єдності. А коли ви за свої якісь там дії на когось покладаєте відповідальність, ну це насправді дуже неправильно. Дозвольте кілька слів про релігію і духовність. От сам Будда, якщо брати буддизм, він там 20 років пішов з сім'ї, залишив дитину, тому що його женили, багата родина там, все. І, ну, це все відбувалося так, як у всіх людей, а його тягнуло пізнати щось те, що виходить за рамки того, що він бачить. Він, ну, людина відчувала, що не тільки матерія є, але він пішов шукати ту істину, то джерело, яке може поставити йому в голові все на свої місця. Ось. Він 20 років блукав. 20 років він блукав, там, вчився всюди і так далі. Потім вже вмираючи фізично, щоб всі знали, просто фізично, біологічно, вже повністю знесилений, ледве доліз. Тримаючись за травинку, ледве доліз до якогось дерева і під ним сказав, краще я помру, тому що мене не влаштовує ця матерія, навколо я не розумію. От я помру,
і або пізнаю щось в істі. Або я помру, або я пізнаю щось в істі. І таким чином він сам прийшов до себе. Сам. Він не йшов в якийсь храм. І ні в одному храмі людина, ще дійсно ми говорили, не відчула оце поєднання з духом. В жодному храмі, так? В жодному. Мається на увазі те, що храм є навколо нас, тому що люба, от вся природа, будь-яке от, джерело натхнення є все, що навколо нас. І це є дух, тому що це все є із духу. І це не є той церковний обряд чи та церковна ряса, яка щось там має, якісь клітини духовності. Ви розумієте, що природа, перш за все, оце все, що навколо нас, нас оточує, річка, гори, це все, воно створене із енергії, котру структурує саме оця духовна сила, яку ми називаємо дух, там, абсолют і так далі. І воно всюди, і воно все створило. Не створило воно ніяких цих мурів, не створило воно спеціально. Це вже людський розум встановив туди, в ті мури, хрести, ну, це все. Ну, якісь там поняття, оці всі обряди, оце все. Це вже людський розум так шукає чи не шукає, навпаки, шкодить сам собі. А от людина, от дійсно українська, як ми знали йому, вона ставала в природі на ноги, руками розводила і отак от. Вона таким, в такій, якби, це життя називається. В такій вона позі, отак налаштовувалась на поєднання з усім, що її оточує. Поперш за все, з потоком енергії цього духу, який тільки він може налаштувати все на вірне існування. На існування в гармонії із Всесвіту. А що таке Всесвіт? Це якраз є цей порядок, це порядок дух, духовний порядок. Всесвіт – це є духовний порядок, перш за все. І от ніщо не впорядковує так нас, думки і все. Чому існує система? Тому що це налаштували от та низькопробна цивілізація, котра тільки в техніці бачить, ну, тобто тільки в матерію. І таким чином землян налаштували на оце бачення тільки через матерію існування. А це от матеріалізм цей. А насправді та матерія, вона не може бути від'єднана від духу. Тільки технологія до електрики. І то ту електрику, якщо вона пропаде, то вже нічого, тільки технологія може, але оці технології, вони від'єднують людину від енергії, від енергії напряму. І тому слід сказати, що релігія оця, що у вас, що в церквах там, вона до духовності, до цього поєднання з космосом нашим, з Всесвітом нашим, яким ми являємося, ніякого відношення немає. І Будда ніякого відношення до буддизму не мав. І той, хто навчав там в Ізраїлі чи де, от якого там називають Ісусом, той до християнства ніякого відношення не мав. Він собі просто поєднувався з енергією Всесвіту і таким чином цю енергію розносив перед за все. І пояснював, як поєднатися тільки з цією енергією. І все. От той, хто дійсно був майстром енергії, так би мовити, приймав її від Всесвіту, не був відділений від духу, того можна назвати духовною людиною. Більше нікого. Тобто, щоб підвести резюме, можна сказати, що всі релігії мають таке ж відношення до духовності, як морська свинка до моря, так? От, тобто... Десь так. Але тут ще один момент. Ці речі я неодноразово пояснював людям, котрі звикнуті, я кажу прямо, звикнуті на релігійності, в тому числі і, як їх називаю я зараз, різновіри. Вони всі різновіри, тому що у кожного свій Бог. А як же так? Ну, отже ж ми створені, ну, отже, земля створена, ну, от Всесвіт створений. Я кажу, люди дорогі, ви ніяк не можете втямити, що
Всесвіт не ніким не створений. Як кимось же створений? Ніким не створений. Всесвіт був, є і буде. Так, планети народжуються і помирають, як живі істоти. Так, зорі, тобто сонця, народжуються і помирають. Всесвіт живий. Всесвіт живий. Як і людина в цьому тілі народжується, помирає в цьому тілі. Всесвіт живий, але ніхто його не творив і ніхто його не знищував. Закони енергетики, закони енергії існували, існують і будуть існувати. І енергія ні з чого не виникає, як придумали якийсь там вибух, і нікуди не дівається. Це треба розуміти, це треба сприйняти, зрозуміти і усвідомити. Ніхто нічого не творить. Творимо ми, люди. От і, на жаль, ми зараз творимо тільки не добро, а зло, тому що ми творимо хвороби, ми творимо психічні проблеми, ми створюємо війни, між іншим, практично всі війни на релігійному ґрунті, і не розказуйте мені, що якби були, мені розказують, що та ні, якби, оце ж все через те, що атеїсти творять, а нічого подібного. Атеїстам війни не потрібні, якраз на всі війни на релігійному ґрунті. Що ви хочете сказати, що Гітлер був не релігійний, та він був дуже релігійний. Мало того, він ще й шукав якісь там речі духовні. Там ціла фірма була очолювана Віртом. Читайте, це все є. Але. Саме релігії роз'єднують світ. Релігії. Дорогі мої слухачі, дорогі мої глядачі, зрозумійте це. Зрозумійте це. Ви всі розумово здатні люди. Саме релігії розділяють. Ви бачите, навіть християнство православного штибу у нас є і московське, і українське, і греко-католицьке, і це все так звано православно. І розказують мені про історію, що там православ'я історично, да? Тільки я вас прошу, ну... Не вірте ви цим дурням, вивчайте. Слово православ'я в нас з'явилось в 1652 році реформою Никона, московського патріарха. Тому і до нас заповзло після, і ніякий Бог, ніякий чорт, ніякий Володимир, котрий був каганом, а не князем, не хрестив Київ. Це все видумки попів. Невже ви не... У вас не вистачає голови, щоб проаналізувати всю брехню. Вас одурюють, одурювали і будуть одурювати, поки ви будете дозволяти це. А ми, на жаль, нація та, котра дозволяє робити себе дураком. І ті юдеї будуть нас робити дураками доки ми будемо на це погоджуватись. Ви розумієте це? Чому ми погоджуємося? Тільки через свою незнання, тільки через свою певну недолугість. Тому... Вивчайте, навчайтесь, приймайте мудрі слова людей, мудрих. Я не кажу, що я там наймудріший. Ні. Я хочу сказати, що аналізуйте. Хочеться дуже таке підтвердження Анатолія Кондратєва. Слова. Є такий чоловік, ну, невідомо зараз, значить, який ще Юрія Гагаріна в космос відправляв. Він, ну, це людина, котра ніколи не мала, не пов'язана була ні з якою церковністю, там, релігійністю і так далі. І тут він прийшов до сестри, є багато відео і книги його, прийшов до сестри і, значить, там щось він хотів телевізор їй поправити. І вмер на 8 хвилин. Ось ця людина каже, я від'єднався там від тіла, там полетів, все як має бути. Каже, із цього простору, де він там знаходився, каже, я думаю, ну, значить, чи мені продовжувати жити, собі вирішую його там свідомо. Але каже, я не доробив сестрі телевізор. І тут каже, бачу деталі цього телевізору, хто їх зробив, чоловіка того, що зробив ці деталі. Значить, і що в нього сім'я, що в нього там проблеми в сім'ї, там, що і все, і так далі. Потім до того звернувся і каже, ага, якусь він проблему не міг вирішити саме в своїй науці, тому що він розробляв оці космічні кораблі, там щось він не в нього не працювало.
не працювало так, як він хотів. І тут в нього зразу звідти, з тої території свідомості, ну там, піднявся вище просто, ментальне, це вище ментальне поле. І, значить, він там побачив, оце все в нього поєдналося. І він після того, коли повернувся в тіло, він написав все. Він написав абсолютно все, що там відбувалося і так далі. Але він до того каже, що він ніколи не ходив в церкву, бо то кажуть, я ще тоді думав, Боже, напевне, що коли помирав, від'єднував своє тіло, я ж, як він про себе казав, що я ніколи не вірив ні в якого Бога і не цей, напевне, мене я в ад попаду, коли він вилазив з тіла. В нього така думка закралася. І потім каже, ну та, от куди він попав, в це середовище, енергія така любляча, енергії дуже багато, а це коли людина від'єднується від біологічного тіла, від землі, то енергії дуже багато. І та дійсність вважається, ну, більш дійсна, ніж. І тут, ну, таке натхнення, дуже раїсно так знаходитися у цьому всьому. І тому треба розуміти, що нема тих людей, котрих там буде хтось карати. Тобто, ну, як людина сама себе, або вона незалежно від того, де, куди вона ходить і так далі, залежно від її стану і ставлення до світу. Той просто чоловік дуже добрий був, науковець, все, він ні в яку церкву не ходив, але ж його Бог там не покарав, він просто вернувся в тіло, тому що не доробив свої справи. Але все, що він там побачив, він побачив, ну, необ'ємну свідомість, котра дає все, котра дає абсолютно все, і вона не відділена від людини. І людина може знати, і людина може доповнюватись, і так далі. Він це дуже так відкрив, але до чого це веде? Що от релігія заставляє, примушує людей іти і поклонятися там. Якщо ти це не зробиш, то ти не будеш жити. А це він доказав, оце, там, тебе будуть карати там хтось, там, все, що. Це він просто розповідав людям, що я попав в таку атмосферу, що я там, ну, це повністю, це енергія, це любов, це добро. Отже, ну, людину веде, людина сама себе реалізовує тільки тоді, коли вона поєднана з цією енергією, коли вона розуміє, що вона є цією енергією, коли вона приймає світ такий, який він є, і через це прийняття йде, вона поєднується з цією гармонією всесвітньою, і оце називається абсолютне блаженство і так далі. А не от якісь там поклоніння, які вас постійно обвинувачують, що ви грішний від того, ну, і так далі. Отже, треба це дійсно розуміти. Я би хотів ще тоді наголосити, що багато людей, ну, є так, ну, вони відчувають там якісь теж начебто благодать, коли відвідують там християнські богослужіння чи якісь інші богослужіння, що їм там стає полегшення, ще якісь. Ну, як я вже сказав на початку програми, задача будь-якої церкви, будь-якої релігії – заробити гроші. Це перше завдання для своїх служителів. І інше завдання – відкачати з людей енергію. Ви знаєте, коли, наприклад, корова повертається з пашні, в неї там повне вим'я молока, їй тяжко йти, їй погано. А коли вас там видаюли цю вашу енергію на свої якісь потреби, то ви відчуваєте полегшення, бо вам стає легко йти. От це все дуже таке просте, для мене це очевидні речі. Чому? То, що я це все бачу, відчуваю і розумію ці магічні ритуали, які використовуються в цих церквах, для того, щоб цю енергію відкачувати. Будь-яка церква тільки цим і займається. І ще хотілося б сказати стосовно того, що ми всі є творцями і творимо цей світ разом. Дехто творить свідомо, наприклад, дехто творить цей світ несвідомо. І ті, хто творять його несвідомо, от уявіть, ви як творець сидите за кермом автомобіля. От я свідомо, наприклад, якщо я свідомий творець, я їду туди, куди потрібно їхати особисто мені, чи я везу там когось і щось роблю. А той, хто творить несвідомо, він кинув кермо і натисне на педалі і просить якогось там Бога чи когось, везіть мене туди, куди треба вестись, так? А автомобіль їде сам по собі, розумієте? І тому в ці моменти включається так і та карма, і все решта, щоб автомобіль все-таки кудись їхав, хоча б в якийсь бік, а не просто там десь зі скелі упав. Так, є такі мудрі слова одного із гуру індійських, Садгуру. Він каже, люди поділяються на два типи.
містики і недорозуміння. Ну, він має на увазі містик, це той, хто вже поєднався з духом. В нього це означає. Тобто людина, котра вона не вона вважає матерію кінечною, це все, що вона бачить кінечною, вона не уявляє, що її діапазон бачення настільки обмежений, що вона там нічого не розбирає. Коли вона розширює своє бачення завдяки оцем поглинанню в своє внутрішнє через духовне поєднання із духом, перш за все, і своєю цією енергією, а енергії є дуже різні, оцей ефір, це тема безкінечна. Тоді вона починає усвідомлювати, що з нею відбувається, де вона знаходиться, як вона жила і куди вона йде. І таким чином вона регулюватиме, буде регулювати своїм життям тільки через поєднання, а не через поклоніння комусь і віддавання своєї уваги на щось, що невідомо. Ну, тобто для неї вона то не пізнає. От є слово «істина», це те, що непорушне. Чому? Ну, це ніби воно на викарбовано на стіні, а це означає непорушне. Тобто непорушність, дух непорушний. Дух – це єдине, що нас всіх поєднує і що творить оце все. Що творить от наші форми. І коли ми пізнаємо цей дух, тоді ми пізнаємо все, всю матерію, як ця матерія створена. І ми можемо в цій матерії регулювати цю матерію, робити з неї щось. Тобто, розумієте? А котра людина непорозуміння, як казав Садгуру, ну, це хай вона починає усвідомлювати. Ну, тобто, треба брати відповідальність за своє життя на себе, брати кермо свого життя, педалі, натискати, коли потрібно, вмикати різні швидкості самостійно, тоді ви швидше досягнете того, чого ви планували досягнути. І чим більше буде таких усвідомлених творців, які відповідальні за своє творіння, тим швидше у нас зміниться загальна ситуація, тому що ми живемо в такому середньоарифметичному світі, коли ви знаєте, коли, наприклад, мурашнику два мурахи працюють узгоджено, а решта бігає просто так, то в цьому мурашнику безлад відбувається. А коли всі мурахи працюють узгоджено, то в них є і запаси продовольства, вони і від ворогів можуть відбитися, і якийсь там розвиток, і розширення цього мурашника відбувається, так? От десь приблизно такі у мене асоціації виникають від цього всього. І ще, коли людина духовна, коли вона поєднується з цією енергією, і ця енергія протікає із неї, і з неї йде, а це чому от в церквах мироточать ікони? Людина йде в церкву з найблагішими намірами, з таким ставленням, ось воно, і оце от ця енергія, ось воно, саме з неї, це алхімія. Це алхімія її енергії, найчистіше відношення, ставлення. Якби ви отак от ставились до світу і до всіх, от ось воно, оце от, ну так чисто ставились до всього світу, тоді з вас би ми роточимо, розумієте? А як ви тільки в церкві так от благоухаєте, ось воно, оце ваша енергія алхімічним способом утворюється в речовину найчистішу, яка дійсно високовібраційна. І от тільки так, і ця мира є і в індійських храмах, і так далі. Це тому, що люди поклоняються, вони саму свою найчистішу відставлення, вони таким чином втілюють в матерію. Це алхімія вашого ставлення. А ви ставтесь отак до всього, і до всіх, і все. Ну, от Анатолій Ілліч, мабуть, хотів розказати, він таких сам бачив багато речей в тій же Індії. Так, як Саї Баба матеріалізував два медальйони злодіїві, а ці медальйони мироточать, і мироточать, я завжди сміявся, якщо на іконі рисочка, це чудо, а там медальйон виділяє ці амріти, або мирами, як кажемо, вони кажуть амріти, літр на добу. Чуєте? Літр на добу. Так, це не чудо. Це нормально. А от коли рисочка, це чудо. Чудес немає. Є різні рівні знань. Треба знати, а не вклонятись якомусь невідомому самотвореному богові. Немає ніяких богів. Немає. Є, якщо є психополя, це зовсім інше. Ніякого стосунку до того, що говорять в церкві, немає. Тому я хочу закінчити все-таки висновком слів нашого пророка Шевченка.
поки ми не розвалимо церкви в своїх головах, поки будемо жити ненормально. Коли розвалимо церкві в головах, коли станемо нормальними людьми, тоді і рівень життя в нас підніметься, рівень усвідомлення національного підніметься, і ми знов станемо панівною нацією, як були 10, 15, 20 тисяч років тому на цій території. Дякую. Я хочу, щоб ми стали найсильнішими і найрозумнішими. І таким чином наша генетика перелаштовуватиметься з матеріалізму, з того, що потреби вважається потребами тіла, оце постійне споживацтво, до, так би мовити, до спонукання духом. І матерія таким чином стає не тільки довговіковою, довго живе людина, а ще й продовжує до безкінечності, доки вона собі буде з духом. Тобто дух, духотворене тіло, воно може жити дуже довго. Візьміть це до уваги, кожен. Отак, стійте з природою, поєднуйтесь. Але це ніякого стосунку немає до релігії. До рівновірства, різновірства, юдовірства, християнізму, ісламізму. Ноль. Це ніякого перебування стосунку. У Всесвіті. Живим в гармонії з природою і перебуваємо у Всесвіті. На жаль, час нашої програми добігає кінця. Я всім бажаю брати відповідальність за своє життя в свої руки, брати кермо свого життя до своїх рук, не слухати нікого, навіть нас можете не слухати, або ми якби тільки шлях вказуємо. Поширюйте цю програму обов'язково, тому що, можливо, хтось із ваших знайомих знайде відповідь на свої наболілі запитання, і таким чином поліпшиться якість нашого середовища всього. І ми всі заживемо краще і гармонійніше. Тож підписуйтесь на наш канал, обов'язково натисніть на дзвіночок. Щасти нам усім! До побачення. До наступних зустрічей.